Замовником будівництва за адресою будівельників 7А є товариство з обмеженою відповідальністю «Кордон», засновницею якого є Жанна Курченко. Зокрема, територія, де розпочалось будівництво, також деякий час була в її розпорядженні. Каже, планувала будувати магазин, коли там не було рекреаційної зони. Документи товариства «Кордон» я переписала на Ігоря Концевого, і він мені оплатив 16 тисяч гривень за оренду за всі ті роки, які я платила за цю ділянку. І все, але коли мені виділяли цю ділянку, це було дуже складно, тому що я проходила всі комісії. Я добивалась, мені не давали, я писала в прокуратуру, ходила до Чайки на прийоми. Ми зателефонували депутату Миколаївської міськради Ігорю Концевому. Жанна Курченко нам на камеру сказала... Спросіть у Жанни Курченко, яке я толковую. Тобто це не ваше будівництво, так? Ні, ні. Телефоном ми також запитали в депутата, кому він передав право власності на товариство «Кордон». Я прошу прощення, я ж не бачу по телефону, хто ви. А вдруг ви телефонний мошенник, як такий. Тому я, нічого лічного, але по телефону я не хочу. На пропозицію зустрітись для інтерв'ю Ігор Концевой кинув слухавку. На зв'язок більше не виходив. Ми скористались інтернет-ресурсом YouControl. У 2016 році з Жанни Курченко керівник змінився на Ігоря Концевого. 3 лютого 2017-го право власності перейшло на Дії Нємовій, чиї товариства, окрім діяльності спортивних об'єктів, здійснюють також оптову торгівлю товарами господарського призначення та обслуговування водного транспорту. Номер телефону, вказаний в досьє, недійсний. За цією адресою замість товариства «Кордон» – житлові будинки. А фірми тут у вас ніякої нема? «Кордон» тут немає? Ні, тут немає. У цій вулиці ніде. Нагадаємо, 25 липня на території скверу «Визволення», що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Строй-К». В департаменті внутрішньо-фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне, будівництво законне. Кримінальне провадження підготували з іншого приводу. Разом з паном Єрмолаєвим, який очолює наш антикорупційний департамент, і наші служби працюють над тим, щоб з'ясувати, яким чином департамент комунального та житлового господарства у 2015 році здійснив всі процедури і погодження, що зараз ми бачимо в рекреаційній зоні є. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.